Привіт! Я Тіграна, і це мій влог «Дама з Амстердама». Я в Амстердамі всього кілька днів, але це місто настільки вражає з першого погляду своєю несамовитістю, шаленістю і чарівністю, що я просто не можу не поділитися враженнями з вами. І тому я розпочинаю цей влог. Я буду тут розповідати всякі цікавинки, трики и особенности стилю жизни нидерландцев, в целом про Нидерланды и, зокрема, про Амстердам. Тому, если вам цікаво дізнатися, як живуть ці дивні люди, то підписуйтеся на мій канал і стежте за новими відео. Па-па!